два, три, чотири, п'ять постійно. Ми можемо там щось там підчитати, підівчити, щось додати, так? Але основний напрямок буде якраз оте, що те, що ми вибрали, він буде завжди наш, тільки просто в різних формах. І якщо ваш розум каже, що у вас не вийде, в інтернеті не можна зробити, не можу вибрати своє, нішу, це нестабільно. Тобто це лише наш розум це говорить. Тобто в інтернеті не можна зробити. Можна зробити, якщо... Ну, цього треба вчитися. Вчитися, як це все побудоване. Саме тому я не можу давати людям лише пошук ніші або лише просування. Тому що треба... пройти всі етапи, тобто знайти себе, свою нішу, що ви хочете самі на себе там додатково, там паралельно не покидати ту роботу, яку ви зараз робите, а паралельно розвивати те, що вам подобається. Потім пропрацювати травми, що блоки, почистити тіло, це харчування змінити, щоб ви мали енергію, так, щоб ви не стидалися, так, щоб ви почували себе собою, і почати вже це реалізовувати, тобто збирати.